Завершення навчальний рік 22-23-24. І перед нами, і перед нами ступами і вчителями постає питання щодо підтвердження своїх знань. І відповідно до змін законодавства випускники не будуть проходити державну підсумкову класичну атестацію, а буде проведений національний мультипредметний тест, скорочений НМТ. Є багато небезпек нашим сучасним, і тому нам необхідно зважати на ці небезпеки, насамперед пов'язане зі збройною агресією. Питання безпеки щодо проведення НМТ – це першочергове питання, яке стоїть на контролі обласної військової адміністрації, держави і відповідних органів, які відповідають за ці питання, в тому числі питання безпеки. Можу сказати, що у нас це питання розглядалося і в робочому порядку, проводилися ряд зустрічей. Ми говорили з керівниками територіальних громад, з керівниками навчальних закладів, де знаходяться центри, де будуть проводитися НМТ. І спільна співпраця з регіональним центром оцінювання якості освіти, це Сидоренко Олександр Володимирович, ми були той алгоритм, який ми зараз будемо використовувати свої роботи. Алгоритм будується насамперед на тому, що всі учасники тестування мають знаходитися в безпечних місцях, і це має бути забезпечено від початку до кінця цього тестування. Міністерством освіти і науки, як орган, який формує політику в сфері отримання знань, вже затверджений відповідний графік проведення НМТ, і він складається з таких основних складових. Це реєстрація, яка, до речі, починається вже завтра, 14 березня, і тому сьогодні проведемо брифінг, і буде ще ряд заходів. Потім буде у нас основна сесія проведення НМТ з 14 травня по 25 червня. Дату буде визначатися потім конкретно, для того, щоб також дотриматися безпекових всіх вимог.